Скандальна аварія на Хмельниччині. У Шепетівці правоохоронець збив на зебрі двох жінок. Нині за життя однієї з них борються лікарі, а рідні побоюються, що винуватець ДТП уникне відповідальності. Чому? Усі подробиці з'ясовували наші кореспонденти. 7 переломів черепа, 7 гематоми, забої. Там такі страшні. Перелом таза в двох місцях. Ну, я не можу описати. Віктор Ковальчук майже за 40 років роботи на швидкій врятував не одну людину. Тепер бореться за життя дружини. Я був вихідний і перезвонили працівники нашої служби, що сталося ДТП. Сказали, що дуже невтішні новини. І їдьте терміново в лікарню, бо дружина вкрай важкому стані, що її збила машина. Галина зараз у реанімації Шепетівської лікарні, у комі. Їй вже зробили операцію. Біля відділення чергує син потерпілої. Показує на мобільному фото з місця ДТП. Каже, їхав у гості до батьків, але довелося повернути в лікарню. Я тільки застав машину і калюжу крові. Це все, що я бачу. Ну, біологічні рештки видно. Галина не єдина, хто постраждав того дня. У травматології її подруга Наталія. Приходила на переході. І після цього я нічого не пам'ятаю. Травматолог із сусіднього міста став свідком аварії. Саме приїжджав поруч, і його відеореєстратор зафільмував, як усе сталося. Саме він першим заходився надавати першу допомогу постраждалим. От момент збиття. Там вже жінка лежить. Перехрестя вулиць Судилківської та Старокостянтинівського шосе. Жінки йшли по зебрі, коли їх збив Форд Фієста. Місцеві жителі стверджують, не помітити пішоходів на цьому місці просто неможливо. Свідки кажуть, водій був на підпитку. Поліція каже, давай будеш дихати, щоб здати це. Він каже, я дихати не буду, тільки кров візьмете з мене. Я до нього підійшла, нагнулася, взяла лице його, і, ну, щоб понюхати, а від нього тхнуло алкоголю. Як пояснив водій медикам швидкої, він начебто відчув себе зле за кермом. Більше нічого не пам'ятає. Згідно карточки, які написали наші співробітники, на першому місці алкогольне сп'яніння, забій грудної клітини. Вже відомо, що за кермом Форда був керівник Шепетівського міськрайонного відділу з питань пробації. Його теж забрали у лікарню, але за кілька годин виписали. Ми спробували знайти цього чоловіка на роботі, але там його немає. Ми не знаємо, в лікарні. Ніякої інформації я вам не можу дати по цьому питанню. У поліції за фактом ДТП відкрили кримінальне провадження, але рідні побоюються, що аварію не будуть розслідувати. Він дуже нагло себе вів. Він, коли приїхали брати у нього аналіз крові, сечі, то він дуже вів себе зухвало. Перше, що він відмовився від проходження драгера на місці ДТП, ну, також відмовився надавати кров. До жінок, яких збив на дорозі, чоловік не навідувався. Рідні постраждалих сподіваються, що слідство буде справедливим, а винуватця покарають. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Хмельницька область.